Прийшли знімок військовослужбовця. Ворожа граната ВОГ не розірвалася у його тілі. У січні лікарі під наглядом саперів успішно видалили боєприпас. Нині чоловік почуває себе добре і проходить лікування у приватній клініці Житомира. Залетіла мина в черевну порожнину і не розірвалася з травматичним масивним пошкодженням печінки і товстої кишки. Поступив він до нас з приводу планового оперативного лікування закриття товсто-кишкової нориці. Військового готували до виписки, і нам вдалося з ним поспілкуватися. Майкл – доброволець. Приїхав захищати Україну в складі інтернаціонального легіону. Я вступив в лави ЗСУ через те, що мені не сподобалось, що росіяни вбивають невинних людей, нищать домівки, і я бачив, як такі ж жінки, як ви, мусять чинити опір. Я був в Іраку та Афганістані, професійно навчений, маю досвід, тому я вирішив приїхати сюди. Військовий пригадує, як отримав поранення. Ми були на завданні. Росіяни дізнались наше розташування. Нас викрили і відкрили вогонь. Це було справжнє пекло, як сцена з фільму про Другу світову. Коли я йшов по роздоріжжю, справа вогонь охопив будинок, а приблизно через 100 метрів нас почали обстрілювати з гранатомета. Я думав, що граната попала в членів моєї команди, але попала в мене. В мене не було бокових пластин на бронежилеті, інакше снаряд розірвався, протаранив би пластини і поранив би моїх побратимів, при цьому вбивши мене. Але він пролетів, минаючи весь важкий захист, що був на мені. Мені дуже пощастило. Господь мене вберіг. Як мене евакуювали? Коли мене поранили, в мене вибило весь дух. Я впав на коліна, прокричав: «Мене ранили! Мене ранили!» Тоді двоє військових прикрили мене і зупинили кровотечу, поки не приїхала медична машина і не забрала мене в лікарню. Мені не давали знеболювальне. Воно би й не допомогло, тому що нутрощі просто горіли. Майкл зізнається, що він та всі, хто був поруч, не вірили, що йому вдасться вижити. Каже, це найскладніша бойова травма, а вона у нього не перша. Коли я був в Афганістані, наша машина підірвалась на міні. Мене контузило, але ніяких пошкоджень я не отримав. Під кінець розмови військовий запевняє, що добре себе почуває, та додає: «What doesn't kill you makes you stronger».